Уже в кінці лютого пішли вже у нас сильно масовані обстріли. Ми ще не розуміли, що це. Я ще думала, що це шутки. А потім вже гарно нас почали бити. Сильні йшли тут такі бої, що вже тут не можна було навіть на вулицю вийти. Дуже страшно було нам. А потім уже, коли ми виїхали, то які люди залишилися, хлопці воєнні, які тут були з ЗСУ, вивозили наших людей. Вогні було, все палало. Тут було дуже страшно. У нас був магазин і рядом хата, де ми проживаємо. І 20 березня був перший прильот нас у гараж. Повністю все розбило, гараж все знесло, погріб. Потім другий прильот був у хату, ванну кімнату, стінку в хаті. Це все повибивало. Оце в нас магазин. Тут дверей не було, все. Хлопці собі в окоп забрали, ми аж знайшли вже, вже через місяць. О, це все розбито було, ні стіни тут не було, ні півкриші зовсім не було. Оцього нічого не було, все було розбите. Отут у нас в мене був підвал, де ми могли хранити продукти, засипали. Кухня ще так, тільки потолок, стіни пошпаклювали, ще ми ремонт не зробили. Бачите, тут ще все побите. Ось, бачите, що зробилося, вся мебель, все попропадало, все таке, все подставало, бо все ж було відкрите, не було ні вікон, ні дверей. Отут ванна в нас, тут стінки в нас не було, повністю вибита була, поставили і зробили в першу чергу ванну. Відстраювали все. Да. Почали ми з свого все, потім нам трохи держава допомогла, є відновлення. А так все самі. Люди, які мали ці документи повністю право власності, нам не було ніяких труднощів, ми подали заяву і нам відшкодовують. Ну, дивляться, ну, ми відбудувалися за свій кошт, по початку вікна, двері, то нам ще ну, держава обіцяє повернути. Поверталися з першого дня син, і люди вже до нього підходили. Привези майонезу, привези ковбаси, привези хліба і пива привези, бо люди хочуть, бо тяжко. Оббили, обклеїли, тому що тут всі стіни порушені були. І почали відбудовувати магазин. Нічого не було, то пару, оце два прилавка було, і ці ми відремонтували палички. Зараз ми одні, ходять люди, нема так, щоб... Ну, зараз що в селі? Один магазин, і ж нічого немає, оце тільки де люди збираються. Ходять. На що найбільший попит зараз? Що купують? Ну, що, рибки хочуть, там колбаски. Хліб нам дають раз у неділю, ну і ми привозимо раз там. То і хліба. Морозива хочуть, водички. Печиво, яйця, тому що до війни в кожного були кури, а зараз немає ще людей.